Тетяна, ви можете російською спілкуватись? Я кажу, та ні, я буду українською. Дівчинка там 6 років, одягнута, типу, сексуально. На цьому можна взагалі зробити? Це взагалі сучасна хвороба. Твій гість сьогодні – людина року, громадський діяч, головний редактор журналу Ukrainian People та телеведуча Тетяна Петракова. Говоримо про благодійність по-українськи, дитячу освіту, інформаційну безпеку дітей, толерантність та виховання малюків зразка 21-го століття. Привіт, це 1-2-3, мене звати Ярослав Бугаков, сьогодні у нас в гостях соціальний діяч, телезірка Тетяна Петракова. Доброго дня. Доброго дня. Перше і головне питання, як же учив юнаків навчитися розмовляти українською? Так, ви знаєте, я приїхала в 2014 році в Київ у зв'язку з подіями на сході України, і мене дуже часто запрошували на телеканали, і тоді ще не було такого закону, де зобов'язували спілкуватись українською. Але я для себе, в мене тоді була дуже патріотична позиція, враховуючи те, що я підтримувала переселенців, я, як ніхто, на собі відчула всі жахи сучасної війни, і я для себе тоді принципово 7 років назад вирішила, що я буду спілкуватись українською. І коли я пригадую ці ефіри, я щиро хочу подякувати тим людям, які витерпили мене, тому що це був жах, і кожен із ведучих запитував: Тетяна, ви можете російською спілкуватись? Я кажу, та ні, я буду українською. Ну і отак я навчилась спілкуватись українською мовою. А ви були в Юнаківі до війни? Ну, я переїхала з Юнаківа дуже давно, тому що після закінчення школи я поїхала до Луганську, до Східноукраїнського національного університету, де закінчила кафедру журналістики, і там залишилась жити. В мене був медіабізнес, 3 журнали, я також там займалася благодійними акціями. Одна із перших, яка почала відвідувати дитячі будинки. Не просто возили, як політики там, мандарини на Новий рік, а ми їздили з психологами, з аніматорами і робили терапію з дітьми, спілкувалися, обіймались, і це було дуже важливо для дітей. Потім розпочалась війна, звісно, потрібно було втікати в прямому сенсі цього слова, і я опинилась в Києві. Також в мене були дуже неприємні такі моменти в житті, коли я повернулась до Луганська за машиною, тому що все було втрачено, і мене зустріли сепаратисти на кордоні зі станицею, і нам стріляли між ног. Ну, взагалі, це була жахлива ситуація, не хочу згадувати. Я ледве виїхала з Луганську, мені все ж таки вдалося єдине, що врятувати, це машину. І після того я більше не повернулася туди. Квартиру мою розгубували, там жили взагалі невідомі мені люди, і потім я знаходила там в соціальній мережі однокласники, мені сказали знайомі, як в моїй квартирі робили вечірки сепаратисти, там бойовики разом з дівками. Давайте ми, знаєте, що зробимо? Закриємо матчастину, що таке соціальна діяльність, чим вона відрізняється від благодійної. Бо, як правило, це все в одному тоні для звичайного обивателя, скажу так. Благодійний проєкт для мене – це коли ти щось даруєш від чистого серця, допомагаєш, і про це навіть не потрібно іноді казати. Ми з родиною дуже часто допомагаємо дітям, онкохворим дітям, допомагаємо навіть там безпритульним тваринам, допомагаємо дитячим будинкам. Та й завжди, коли до нас звертаються, да, ми допомагаємо. Це є нормальна позиція людини. Соціальні проєкти, вони в першу чергу розвивають нашу країну, вони мають багато цілей. Наприклад, я займаюся соціальними проєктами для дітей. Да. Ми несемо дуже багато цілей в рамках наших проєктів. В першу чергу ми розвиваємо дитячі таланти, ми говоримо про кібербезпеку, ми вчимо дітей безпечному світу, ми вчимо толерантності, ми працюємо з дітьми з інвалідністю, я адаптую подібних дітей до здорових дітей, ну і так далі, тому подібне. Ви займаєтеся соціальною журналістикою, а я медійник досвідчений. І знаєте, що мені каже мій життєвий досвід, що соціальна журналістика – це та сфера, до якої майже не докатуються бюджети. Чи це правда?
Ну, цього можна взагалі зробити, соціальну журналістику? Знаєте, я вам чесно кажу, за 7 років своєї діяльності ми провели біля 500 проєктів, і колись, 3 роки, 4 роки тому назад, я собі сказала, що я жодного разу більше не піду до якихось провладних кабінетів і не буду просити там підтримки для своїх проєктів. Тому що ти витрачаєш час, але висновок, ну, дуже такий, ну, не про що. Прийшли люди, пропіарились там на твоєму проєкті, на цьому все і закінчується. Да, от колись, 2 роки тому назад, я ходила до Міністерства цифрової інформації, ми хотіли реалізувати проєкт, що кібербезпека повинна стати обов'язковим предметом в шкільній програмі, да, тому що сучасні діти не випускають з рук гаджети. Я ходила, але ми так нічого і не досягли. І для себе я зрозуміла, що краще зробити все самостійно, да, своїми руками, завдяки підтримці людей з високою громадянською позицією, ніж ходити там до провладних кабінетах і розповідати про реалії і про талановитих дітей. Ukrainian People – це прикольний журнал. Я таки розумію, що це відлуння тих грантів. От ми там, наприклад, там 2+2 отримав грант для того, щоб робити бізнес, там, про українських бізнесменів. Ukrainian People, наскільки я розумію, це теж на європейські гроші. Чому, ну, з точки зору вигоди, українському бізнесу було б вигідно зробити якесь бізнесове видання і писати сам про себе? Чому український бізнес до сих пір не організувався, як ви вважаєте? Ну, знаєте, сучасний світ, він взагалі щодня змінюється, і сьогодні вже нові цифрові технології, і взагалі глянцевий бізнес, як і телебачення, воно втрачає своєї популярності, тому що є вже соціальні мережі, є інстаграм-сторінки, є тік-ток, ну, є безліч інших цифрових можливостей. Да? Це перша ситуація, все ж таки бізнес вміє рахувати гроші. Але чому ми отримали грант? Коли я писала проєкт, 2014 році, і ми виграли, там було сотні тисяч заявок, але обрали мою заявку, тому що мета нашого глянцу була популяризація українських виробників, да, підтримка дітей-переселенців. І ми на початку нашого проєкту, завдяки все ж таки під європейським грошам, ми дуже багато зробили корисного для дітей-переселенців. І чесно, якщо відверто говорити, то в 2014 році нас підтримували більше європейські країни, ніж сама держава. Ну, от це відверто, чесно. Є у вас ініціатива, яка б допомогла, наприклад, людині, яка приїхала сюди з окупованих територій, отримати щось матеріальне, наприклад, там грант або кредит, скажімо так? Ну, звісно, у нас був проєкт з моєю партнеркою, і ми вчили наших підприємців зі сходу країни отримувати грантові гроші. Ми робили цілу концепцію, навчали людей, і це також був американський грант, і дуже багато людей, і я, до речі, була викладачем в грантовій академії, де ми навчали людей правильно користуватися цими грошами. І дуже багато підприємців тоді, завдяки нашій програмі, отримали гроші. Підтримка дітей зі сходу країни, вона заключається в підтримці тих, хто живе на лінії зіткнення, чи це якась програма, яка поширюється на всіх, хто звідти приїхав? Ну, ви знаєте, все ж таки мені хочеться згадати 2014 рік. Тоді всі діти, які прибули зі сходу країни, були з травмами, це реально факт. Це, ну, дійсно жахливо згадувати, коли діти на власні очі бачили, як гинули люди на вулицях, як вибухали гранати. Діти, які реально відчули на собі всі жахи от сучасної війни. Тому що, от, чесно, мені дуже боляче згадувати ті оченята, які дивилися на нас. От, уявіть, діти там сиділи в підвалах по 10-15 годин. Відчуваєте, що в цей момент відчувало дитяче серце? Це реально жахливо. Ми там, дорослі, переїхали, було важко адаптуватися. Що говорити про дитину, чужі вулиці, інші люди і так далі, і тому подібне. І тоді, в 2014 році, ми дітей об'єднували, робили дитячі свята, популяризували там вишиванку. Ми
показували, що неважливо, на якій мові ми спілкуємося, з якого регіону, всі діти говорять однією мовою, да, дитячою. Ми зробили тоді перший фестиваль, до речі, він щороку відбувається, «Діти за майбутнє України». Це був перший фестиваль, який об'єднав абсолютно всіх дітей з різних куточків нашої України. І до сих пір діти, от завдяки нашому проєкту, діти доводять, що взагалі немає різниці, з якого ти міста. Да? Все це, про це люблять казати політики, а всі діти, вони однакові. Якщо зараз казати, то дуже багато дітей реально і наразі потребують підтримки. Це діти, які живуть на лінії, в червоній лінії, наприклад, діти Мар'їнівки. Фестиваль «Діти за майбутнє країни». Наскільки я розумію, це трибуна, де ти можеш показати свої таланти. Як він задумався концептуально? Концептуально він розпочався в 2014 році. Тоді була мета просто об'єднати дітей України. Да? І тоді 80% дітей були зі сходу України. Ми хотіли мовою дитячої творчості, да, показати, що неважливо, з якого ти регіону, неважливо, на якій мові ти спілкуєшся, всі ми там українці. І нам це вдалося на 100%, тому що діти обіймались, діти один одного підтримували, діти потім почали один до одного їздити в гості в різні там регіони України. Вас коректно назвати конкурентом «Голоса діти», наприклад? Ні, це зовсім різні проекти, дивіться. Чому? Чому мої всі проекти соціальні? І це дуже важливо, і я хочу сказати про це. Я відверто кажу, на жаль, нашій країні талановиті діти нашій державі не потрібні. І я хочу це змінити, тому що я вивчала досвід всіх європейських країн, як там підтримують дітей, і про це можна тільки мріяти. Сьогодні дуже багато дитячих проєктів відбувається за організаційні внески батьків. Немає в країні взагалі жодних там майданчиків, де діти можуть реалізовувати. У нас за радянських часів залишилась лише там стипендія від мерів, розумієте, і на цьому крапка. Це реально факт. Діти взагалі не потрібні. Я взагалі шокована, коли в мене там 1000 дітей, а я телефоную пресі, телебачення, вони мене запитують. А у вас які будуть артисти? Тому що якщо будуть артисти, тоді ми прийдемо. Да, я кажу, шановні, це ж наші діти, це діти, які будуть завтра творити наше майбутнє. Ви про що? Причому тут артисти? Так і державі вони не потрібні, тому що реально я спілкуюся з великою кількістю батьків, і батьки віддають майже все, лише б дитина талановита продовжила свій розвиток. Так тепер, чому мої все ж таки проекти соціальні? Завдяки підтримці одних батьків ми завжди запрошуємо тих дітей, які не мають можливості приїхати і не мають жодних коштів. Ми сплачуємо і дорогу, ми даємо можливість дітям з багатодітних родин виступати, ми даємо можливість будинкам дитячого сімейного типу виступати на нашій сцені. Ми завжди запрошуємо дітей з інвалідністю, тому що це дуже важливо виховувати сьогодні толерантність, тому що у нас до сих пір продовжують називати дітей з інвалідністю інвалідами. Взагалі це вже заборонено на сьогоднішній день. У нас до сих пір дітей з інвалідністю немає в країні, а коли ми бачимо подібну дитину, то ми шарахуємося. Скільки коштує підтримувати дитячу творчість? Я маю на увазі бюджет одного фестивалю, плюс-мінус. Оцю неділю в мене буде презентація 5-ї нашої ювелейної книги «Енциклопедія дитячих талантів». Вона буде в Пирогова. Цьому щороку публікуємо таку книгу, а потім нагороджуємо дітей. Чесно, це 300-400 тисяч для того, щоб реалізувати цей проект. Гривні? Да, це про гривні. Така сума, тому що є дуже ще багато людей, наприклад, музей Пирогова, які нам сказали, будь ласка, приходьте без оренди, ми навіть вам сцену зробимо, тому що ми хочемо, це наша позиція, підтримати дітей. Але не завжди. За все приходиться платити. За світло, за звук, за оренду. І знижок ніхто не робить, розумієте, на жаль. Пісенні конкурси дитячі і дитячі, там, де я маю на увазі дівчинка там 6 років, одягнута типу сексуально, і дитячі конкурси краси. Це про таланти чи це що взагалі? Це взагалі сучасна хвороба. Сьогодні в нашій країні дуже багато королев, принців та принцес, на жаль. Ви знаєте, я ще 3 роки тому назад кричала в усіх ефірах, що в Україні, як і в усіх цивілізованих країнах, потрібно
потрібно заборонити дитячі конкурси краси. По-перше, це травмує психіку дітей. Ну, уявіть, якісь тьоті сидять в журі і оцінюють дітей. Ти красива, ти перше місце, а ти некрасива, друге місце. Да хто ви такі взагалі, щоб оцінювати дитину? Діти всі красиві, вони індивідуальні. І завдання будь-якого фестивалю, чи проєкту, чи конкурсу просто дати і подарувати дітям впевненість собі, що вони красиві. А що по ітогу отримують діти? Вони отримують великий стрес, ви розумієте, після цього конкурсу краси. І вони запам'ятовують на це в життя. Я за лаштунками бачила стільки сліз. Я навіть бачила таку історію, коли матусі, вибачте, різали пласт сукні іншим дівчатам, щоб вони не виграли цей конкурс. Ви вдумайтесь в це. І майже, і це якась хвороба, тому що коли дитина отримує там одну корону, батьки постійно возять їх на інші фестивалі. У деяких там дітей 8-9 років, в них вже по 100 корон. Ну, це, ну, я вважаю корона, вважаю хвороби. Наприклад, в мене дівчинка росте, там їй 4 рочки. Я навіть не уявляю, що мене примусить мою дитину віддати на конкурс краси там, ну, в 5, в 6, в 7 років. Та вона і так найгарніша. І завдання матусі без корони виховати впевнену в собі дитину. Навіщо мені корона, якщо в мене дитина і так красива? Я їй це щодня кажу, розумієте? Інший бік, це там дорослі конкурси краси. Це взагалі для мене, ну, щось сюрреалістичне. Розумієте, коли дорослі жінки витрачають, і я відверто про це кажу, витрачають тисячі доларів для того, щоб приймати і отримати цю корону. Ну, я взагалі цього не розумію. Коли тобі 40, коли тобі 30, в тебе вже зовсім інші цінності. Якщо в тебе є зайві гроші, ну, будь ласка, піди, зроби там, ну, якісь благодійні проекти, підтримай діток. Тому що, ну, головна корона жінки, вона живе в серці. Знаєте чому? Це її дії, да? Це її вчинки. Я навіть, якщо б мені там дали ще 10 тисяч доларів або 20 і сказала, одягни корону, я б сказала, та ви що? Ну, ви про що? Не говорячи про те, що там комусь ще сплачувати тисячі доларів, щоб мені одягли корону на сцені. Ну, це взагалі для мене неприємні речі. Знаєте, що цікаво? Для дітей, сформувалася ціла індустрія в Ютубі. Там мільярди переглядів, різного контенту, самого різного. Як сталося так, що в нас, ну, по суті, немає там якогось продюсерського центру, тільки, ну, созидательного, скажімо так, ну, зі здоровими цінностями для дітей, який би виховував дітей до сих пір в соцмережах, бо це ж монетизується. Ну, дивіться, по-перше... І плюс ваші рекомендації, якщо ви маєте такі. По-перше, я завжди заявляю про те, що кібербезпека і цифрова гігієна повинна стати обов'язковим предметом в шкільній програмі. Це дуже важливо, тому що реально віртуальний світ, він витиснув реальний світ, да, і наші діти постійно з гаджетом, і в гаджетах є дуже багато можливостей для реалізації дітей, але цьому потрібно навчати. Навчати мережевому етикету, це дуже важливо, тому що діти це не розуміють. Навчати правильно поводитися, навчати правильно себе реалізовувати в тому самому ж Ютубі, там, в Інстаграмі, це ціла наука, але от чесно, ви зазирнули в мої плани, тому що ми будемо відкривати подібну академію, де будемо вчити дітей. Ми просто вже не кипіли. Да, ми будемо вчити цьому дітей. І, до речі, ми багато форумів проводили першими в Україні, де ми почали говорити про кібербезпеку, про всі паски, які чекають дітей в соціальних мережах. І в мене є своя власна передача, де ми говоримо про це з експертами. І все ж таки, на жаль, я не змогла достукатись до Міністерства цифрової інформації, щоб кібербезпека і мережевий етикет, ну, взагалі цифрова гігієна, це називається, стала обов'язковим предметом шкільної програми. Все ж таки, я сподіваюся, що незабаром в нашій країні це також, ну, приймуть, тому що, от, до прикладу, в Австралії діти з 4 років починають вивчати кібербезпеку і взагалі цифрову гігієну. 4 років вже з дитячого садочку. У вас є ініціатива «Діти за майбутнє», і я знаю, як мінімум, одну політичну партію, якій би можна було присосідитися там при случаї. А як взагалі виглядає пропозиція про співробітництво з політиками? Що вони, як вони себе ведуть? Що вони пропонують? Знаєте,
Якщо ви передивитесь весь інтернет, ви побачите, що на моїх проєктах немає жодного політика. Це дуже принципова позиція. Тільки один раз в житті я взяла одну партію, яка, і чому я взяла, я вам поясню, не хочу казати, тому що я думаю, що цієї вже партії немає. Це була аграрна, ну, скажімо так, що можна про це казати. Тоді в мене на Заході було більше 500 переселенців. Це родини, які тоді потребували допомоги, і аграрна партія тоді дала там продуктові набіри для цих людей. Це була остання партія, це перший був і останній раз, коли я взагалі співпрацювала з політиками. Дуже часто політики просяться виступити, підтримати дітей або щось подарувати. Ну, ви знаєте, мені не потрібен такий піар, я вам чесно кажу. Я дуже рідко запрошую на свої проекти людей. Я запрошую лише тих, які серцем, своїми вчинками нас підтримують. А просто приходити на мої проєкти, фотографувати з дітьми і потім виставляти там фоточки, що ми там підтримали, мені цього не потрібно, так, розумієте? Робня за стендапи, за фоточку. Ну, да, тому от якось так. Ви коментуєте шкільну освіту там в ділі, як мінімум, кібербезпеки. Mm-hmm. Наразі, наскільки шкільна освіта по-українськи адекватна 21-му сторіччю? Бо ми її унаслідували від 20-го сторіччя. Ну, дивіться, на сьогоднішній день вже цифрові технології, а ми все ж таки продовжуємо мислити і навчати дітей рівнем пейджерів. Так? Yeah. І це реально факт. В мене таке складається враження, що вся шкільна програма, вона побудована лише на тому, щоб здати ЗНО. І у нас от реально дітей вчать всьому, але те, що головне сьогодні для життя, у нас не вчать. От, наприклад, да, кібербезпека, безпека взагалі. Сьогодні Україна входить в десятку країн по розвитку педофілії там, і так далі, тому подібне. Це взагалі там, ну, страшна статистика. Але про це в школах не говорять. Наприклад, про ту ж саму там, мережевий етикет в інтернеті, ну, і про сексуальне виховання. Цього немає. Ну, ми ж все ж таки рівнем мислимо і продовжуємо мислити радянською ментальністю. Ну, от чесно, освіта у нас сьогодні, ну, вона ніяка. Ну, це чесно і відверто. Особливо останнього року, коли у нас у зв'язку з пандемією онлайн. А ви вірите в успішну онлайн-освіту? Ні, я не вірю. Ну, взагалі це неможливо. Ну, взагалі просто це неможливо. Звісно, сучасний світ буде змінюватись, у нас будуть нові технології, нові методи. Ну, як раніше, вже ніколи не буде. І цього року, я впевнена, буде карантин, буде онлайн навчання, це 100%, і батьки до цього готуються. Але це неможливо. Розумієте, людина – це соціальна істота. Ну, ми соціальні. І нам для того, щоб отримати знання, потрібна комунікація, жива комунікація. Нам потрібно ділитися емоціями, почуттями. Це дуже важливо. А коли ми сидимо постійно в телефоні і слухаємо, що вчителька каже, ну, діти не сприймають цю інформацію, вони не до кінця сприймають це. Діти про це відверто кажуть. Я, ну, дуже часто от задаю нашим сучасним дітям це запитання, як вам вчитись онлайн? Їм важко вчитись. Що не вистачає комунікації. Це неможливо. І, ну, звісно, можливо, щось зміниться, тому що дуже багато нових технологій у нас щодня з'являється. Можливо, якісна онлайн-освіта і буде. Ну, для цього потрібен час. Але наразі це просто нульовий рівень навчання. А скільки дітей повинно бути років дитинства? Я маю на увазі, в якому віці треба замислюватись про доросле життя, про спеціальність, про спеціальні навички для реалізації себе в дорослому житті? Ну, дивіться, я ось Ярослава обов'язково запрошу на свій захід, і ви будете в шоці, коли там у дітей в 10 років вже сотні регалій і сотні досягнень. А я за те, щоб їх знуздати як можна раніше. Да. Так, ну так, дивіться, у дітей дійсно сьогодні дуже багато можливостей, дуже багато і фестивалів, різних конкурсів. Ну, взагалі сьогодні доступ майже до всього, коли батьки мають фінансові можливості. Але все ж таки,
Коли я спілкуюсь з батьками і чую, скільки навантажені у дітей, я завжди запитую, коли ж ваша дитина дихає, там гуляє на свіжому повітрі, вони і на французьку, і на англійську, вони там і в шахи, вони і в моделінг, вони і королеви краси, і все підряд. Це неправильно. Дуже важливо відчувати свою дитину, дуже важливо вміти почути її бажання. І дуже потрібно, щоб у дитини був вільний час. Бабки чи батьківська увага? Ну, звісно, батьківська увага, повірте. Знаєте, на моїх проєктах приймають участь дуже багато різних дітей. Є діти з таких соціальних родин, є діти, яких привозить охорона, власна охорона на мої проєкти. А я вам чесно кажу, я зразу бачу, де дитина відчуває підтримку батьків, а де просто дитину привозять няні, там охоронці, і це зовсім інші діти. В них зовсім інші очі, тому що гроші, на жаль, не вирішують нічого в житті. Це реальний факт, хто б вам не казав. А любов мами, щирі обійми, вміння відчувати, чути свою дитину. Бо це те, що допоможе стати в майбутньому щасливою, успішною людиною. Це був проєкт 1-2 ти. Залишайтеся за построфом, далі буде тільки цікавіше. Бережіть дітей. We'll be right back.